11 до 12 жовтня 2021 року слідчий суддя Печерського районного суду Києва Крістіна Константінова задовільнила клопотання правоохоронців щодо продовження раніше обраних запобіжних заходів підозрюваним у встановленні та поширенні злочинного впливу 48-річному уродженцю Запорізької області Сергію Олійнику та його однолітку уродженцю Грузії Лаші Джачфліані, які відомі в статусі так званих злодіїв в законі на прізвиська Умка та Лаша Сван відповідно. Першим відповідний вердикт служителя Феміди випало слухати Джачфліані, якого 11 жовтня доставили до суду в Кайданках. Прокурор Євгеній Калінін підтримав клопотання щодо продовження строку тримання під вартою достойнику, що від 21 травня утримується у столичному ІТТ. Адвокати Лаші Свана у свою чергу наполягали на пом'якшенні запобіжника Джачфліані. Захист вказував на необґрунтованість підозри кримінальному генералу, численні порушення процесуальних норм, серед яких наявність в розшифровках НСРД, що здійснювалося в рамках так званої справи Умки та Лаші, нецензурної лайки. Прокуратура намагається вам довести, ваша честь, так складається враження, що вороги в законі в Україні вже закінчились, і ворогом в законі визнана особу, яка не має ні єдиної судимості, ваша честь. Вор в законі раніше не судимий. Велика палата сказала, що якщо в яких процесуальних документах є нецензурні або образливі вирази, то такі документи не повинні прийматися. Ваша честь, знову у вас на столі два томи вишуканого мата. Мої помічники нарахували 837 нецензурних слов. Я хочу зауважити про те, що слідство надало 7 томів додатків. Але нашому підзахисному 7 томів посвятили 7 том. Але в цих додатках якби відсутні взагалі будь-які докази на те, що якісь Джачфліані здійснив якесь протиправне діяння, злочини, тим більше відсутні докази про те, що він чиняв якийсь злочинний вплив на будь-кого. В матеріалах в цих додатках містяться протоколи негласних слідчих розшукових дій. Їх декілька. Розмови Джачфліані містяться тільки в одному. І навіть в тому протоколі, де є записи розмов Джачфліані, відсутні взагалі будь-які розмови про те, що він вчиняє на будь-кого якийсь злочинний вплив. Мова йшла про те, що якісь там грів передавали хтось. Сам злодій в законі під час слухання не відрізнявся красномовством, обмежившись заявою, що він повністю підтримує своїх адвокатів. Після видалення суду до нарадчої кімнати Лаша Сван передивлявся відеосюжети «Детектив Інфо», присвячені його персоні, та передавав вітання. Постфактум проголошення тексту ухвали судді Константінової, згідно якому запобіжний захід у вигляді безальтернативного арешту Джачфліані подовжено до кінця першої декади грудня, достойника хутко вивели із зали та доправили до ізолятору тимчасового тримання. Наступного дня, 12 жовтня 2021 року, судитися в Печерському палаці Феміди випала черга його поважному побратиму. Основний підозрюваний в гучній справі відносно злодіїв в законі Сергій Олійник прибув на вулицю Володимирську в Києві із Дніпра, де від початку липня після сенсаційного звільнення з-за ґрат він перебуває під нічним домашнім арештом. Достойник, якого в Міністерстві внутрішніх справ вважають одним із найвпливовіших злодіїв в законі на українських теренах, увійшов до палацу Феміди непоміченим для понад півсотні журналістів, які того дня чатували в Печерському суді, висвітлюючи обрання запобіжного заходу Віктору Медведчуку. Умка пройшов повз відповідної зали, де судили народного депутата, а на питання, чи не прийшов він підтримати Медведчука, зауважив лише, що прибув до суду у власних справах. Через півгодини у супроводі адвокатів злодій в законі зайшов до кабінету номер 6, де невдовзі і розпочалося слухання його історії. Прокурори Сергій Харін та Євгеній Калінін під час розгляду наполягали на продовженні строку тримання Олійника під нічним домашнім арештом до 12 грудня поточного року. Силовики стверджували, заявлені ними ризики імовірного перешкоджання Умкою проведенню розслідування аж ніяк не зменшилися. У свою чергу захисники злодія в законі намагалися переконати слідчого суддю у зворотньому. Вони вказували на те, що в багатьох аспектах підозра Сергію Олійнику в диспозиції антизлодійської статті ґрунтується на цитуванні художньої літератури, присвяченої кримінальним субкультурам. Адвокати долучили відомості про кількох представників спортивного світу, які висловили бажання взяти Умку на поруки. А окрім цього, вимагали повернути Сергію Олександровичу вилучений у нього в момент затримання в травні поточного року український паспорт. У даному випадку має ще визначення певне в законі. Матеріальне визначення змісту певних понять, ну, ваша честь, надається з художньою літературою. Нагадаю, всі ці критерії – це художні книжки. Ми видрукували звідки ця книжка. Організована доступність Росії. 2000 рік. Все, вже немає. Це всіх наукових посібників системи
поліції, МВС України, МВС Російської Федерації. Оцей, ну, цей, ця субкультура, вона посудиться лише на певній частині території колишнього Радянського Союзу. Ваша честь, хочу звернути увагу щодо протоколу, якого також у нас немає в оригіналі. Тобто, коли наш клієнт був затриманий, був проведений обшук відносно транспортного засобу, який належить передовій нашого клієнта. Під час зазначеного обшуку були вилучені їхні права та були вилучені безпосередньо паспорт громадянина України нашого клієнта. Сам олійник під час засідання і в момент перерви, як і зазвичай, не виявив бажання спілкуватися з пресою. Ви, може, хочете якусь позицію висловити з приводу цього провадження, ну, взагалі цієї всієї історії? Бо ми ж не перше з вами бачимося в цих судових засіданнях, і я думаю, що громадськості було б цікаво. Після проголошення повного тексту ухвали судді Константінової, згідно якому запобіжних злодію в законі у вигляді нічного домашнього арешту залишено в силі, він так само непоміченим для більшості акул пера вийшов на вулицю, дочекався автівку, яка повезла його центром вечірнього Києва подалі від суду та правоохоронців.